Новенька розмітка буде світитися вночі у світлі фар, а трамваї будуть менше гуркотіти завдяки спеціальним плитам, які ізолюють звук. Молоді мами з візками та люди з обмеженими можливостями мають оцінити пандуси. Тепер не потрібно буде стрибати через бордюри. 30 тисяч мешканців вулиці Робочої мають бути задоволені. І низький уклін всім, хто сьогодні зробив це велике чудо, цю магістраль. А головне – це сама дорога. За словами виконавців робіт, 7 кілометрів асфальту укладали у три шари. Так вимагає технологія ремонту. Також відновили усі ливньовки. Вода у холодну пору року не буде руйнувати покриття. За словами чиновників, гарантія на роботу – 20 років. Я думаю, що ближайші 20 років при правильній експлуатації ця дорога буде стояти і радувати жителів. Вулиця Робочий, я думаю, при правильній експлуатації – це надовго. Честь проїхатися новенькими коліями дісталася трамваю 11-го маршруту. До його салону зайшли два пасажири, і він, буксуючи, поїхав далі. Ремонт Робочої обійшовся платникам податків у 93 мільйони гривень. Виконавці особливо пишаються, що роботи проводилися за європейськими технологіями, тож якість покриття має бути відповідною. Хоча стик двох ділянок дороги, поруч із якими нам розповідали про стандарти, виглядав досить таки по-вітчизняному. А смотрите, вот этот стик, он и по европейским технологиям. Посмотрите. А стыки в любом случае, они, вы что думаете, он в Европе нету, что в Европе нету стыков или что? Но он не рассыпется, этот стык? Нет, не рассыпется. И он по европейским технологиям? Конечно. Мы специально проехалися через це перехрестя. Стык відчувається. Ще чиновники обіцяють порадувати місцевих мешканців новенькою велодоріжкою. Сергій Філіпов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.